В Україні щороку реєструється понад 200 тисяч випадків домашнього насильства. Але ситуацію можна змінити. Якщо ви постраждали від домашнього насильства, не мовчіть. Телефонуйте на гарячу лінію за номером 1547 та дізнавайтесь, які послуги працюють у вашій громаді. У вашій громаді можуть працювати мобільні бригади, до яких ви можете звернутися, аби отримати необхідну соціально-психологічну та інформаційну підтримку, екстрену консультаційну допомогу та, за необхідності, швидке реагування шляхом кризового та екстреного втручання. Консультативна служба, спеціалісти якої допоможуть вам прийняти оптимальне рішення щодо стратегії дій та залучити необхідних фахівців. Денний центр, де ви отримаєте психологічну підтримку та зможете бути у безпеці. Кризова кімната, де ви зможете перебувати до 10 днів, щоб побудувати план дій та вирішити, як діяти далі. Притулок, де ви зможете перебувати до 90 днів, віднайти безпеку та спокій, розпочати своє нове життя без насильства. Хочеться звернутися до представників територіальних громад. Якщо ви вирішили, що в вашій громаді будуть існувати спеціалізовані послуги, вам потрібно зробити все можливе для того, щоб налагодити ефективну взаємодію, проінформувати постраждалих, зробити все можливе для того, аби переадресація була успішною. Не мовчіть! Набирайте 1547 та врятуйте себе та своїх близьких. Кожна громада в Україні може допомогти особам, які постраждали від домашнього насильства. Держава створює можливості, але користуватись ними маєте саме ви. Представники громади, ви здатні зробити державні послуги близькими до людей, яким потрібна допомога. Не замовчуйте! Допоможіть їм врятуватись!